дрони атакували, за попередньою інформацією, палац Путіна в Геленджику. Вночі безпілотники начебто пошкодили будівлю у селі Криниця, а на хуторі Джанкот безпілотник упав на дерева. Ніхто не постраждав, про це повідомив краснодарський губернатор. Палац розташований зовсім поруч із Джанкотом, а в Криниці розташований путінський завод з виробництва вина. Йшлося у розслідуванні ФБК раніше. Схожа атака, коли дрони пролітали зону розташування палацу, відбулася минулого тижня. Я також додам, що в Орловській області Росії 27 травня росіяни бідкалися про атаку невідомими безпілотниками. Один із них начебто впав біля паливно-заправної станції в Лівнах. Губернатор Орловської області заявив, що безпілотники атакували регіон після півночі 27 травня. Тоді, за даними російських правоохоронних органів, жертві руйнувань не було, а на місці подій працювали оперативні служби та поліція. Однак губернатор зранку написав, що вранці того ж дня під час ще однієї масованої атаки безпілотник впав на територію паливно-заправної станції у місті Лівни. За даними губернатора, нібито була пошкоджена частина фасаду адміністративної будівлі, а наслідки атаки прибули локалізувати та усунути працівники оперативних служб та адміністрації міста. Росіянин також повідомив, що буцімто в момент роботи служб на території АЗС впав ще один дрон. Бачите, вони кричали «проходь камні з неба», виявилося, що падати будуть безпілотники. Губернатор Орловської області також заявив про нібито загибель водія в пожежної частини та 3 поранених співробітників служб. Загалом, за даними російських ЗМІ, у Лівнах було пошкоджено 2 станції, які розташовані за 250 метрів одна від одної. Це були АЗС «Роснефті» та «Нордгазу». Обидві станції перебували у безпосередній близькості до Лівенської нафтобази. Бачите, кожного дня щось горить, що-то горить і хлопає, як це називають окупанти. Я нагадаю, що слово «хлопки» вони таким чином намагаються замінити вибухи для того, аби не розповідати правду своєму населенню, бо в них же ж там взагалі все йде по плану, так? А тут виявляється, що Україна може їх атакувати. Атакувати ще й на таку велику відстань, 1800 кілометрів. Цікаво дізнатися деталі цих безпілотників. Зрештою, більш точну інформацію ми отримаємо після війни, якщо, звісно, отримаємо, тому що дуже часто під час ось цих атак Україна використовує свої власні розробки, додає туди навіть штучного інтелекту, за даними міжнародних медіа, для того, аби ці безпілотні літальні апарати шукали ці об'єкти, які потребують ураження від дрона, назвімо це так. Але окей, чекаємо на офіційну інформацію від наших відомств, а поки що переходимо до огляду ситуації в регіонах. І зараз детальніше поговоримо про тимчасово окупований Маріуполь, адже в нас вже є на зв'язку радник міського голови цього міста Петро Андрющенко. Пане Петре, вітання вам і дякую, що традиційно приєднуєтеся до наших етерів. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Я б хотіла розпочати із загального. Розкажіть, якою ситуація в Маріуполі є станом на зараз для тамтешніх мешканців, які з певних причин залишаються у місті? Ну, загрозливо, я би так сказав. З одного боку, ми маємо, всі розуміємо, майже літо вже в нас всіх, тепло, Маріуполь влітку і наприкінці весни і весною. Це окрема історія міста, яке просто приховало природньо маскування, все те, що там є, але разом з тим виявляються всі проблеми, які 2 роки росіяни намагаються приховувати, вони ж вилазять назовні. Головна проблема – це водовідведення, тобто, скажімо, прямо каналізація, і все те, що воно ховалось 2 роки, все ж таки по трубах, воно ж не нескінченне, може перебувати в резервуарах. Оці резервуари тепер системно виходять на вулиці. Нема такого району міста, де ми можемо систематично не спостерігати всякі річки каналізаційні, які назовні з відповідним запахом по всьому місту і таке інше. Так само історія з інфраструктурою, блекаути системні, тому що після того, як росіяни дуже дивним чином проводили розмінування на Азовсталі
спалили аж цілих 11 підстанцій по місту систематичні блокаути, то там тижнями немає світла в людей знову, без всяких бойових дій, без всяких атак, обстрілів і всього такого іншого. Просто російська дупорукість, як завжди, краща на світі зброя проти всього. Ну, от така ситуація насправді. Плюс, якщо так додавати, знову ж таки, спека, не працююча електрика, це зараз у нас не будуть працювати кондиціонери навіть того, в кого вони є. Не працюють ліфти по містам, по будинкам, попри те, що росіяни намагаються розповідати, що все покращилось. Отаке справжнє покращення, величезні потьомкінські деревні зростають і продовжують зростати. Єдине, дійсно, з чим рухається в росіяни, рухається непогано, це іпотечне будівництво. Тут вони молодці, тут вони будують швидко, тут вони будують відносно якісно, відносно того, що вони роблять інше. Оце така єдина історія. Ну і з викраданням квартир наших, тому що дуже ж вони пришвидшились і зростає ця історія з визданням квартир безхазяйними і їх подальшою націоналізацією, подальшим переданням вже потім російським військовим і російським чиновникам бюджетним, які будуть приїжджати і приїжджають потрохи в місто працювати.